Другий чай забирай, третій. Мальчик, скільки тобі цукру в чай? Давайте три. Yes. Your English is really good, yeah. Вкусно, потому что попадите, пожалуйста. Забирай. Заходьте, куштувати млинці, безкоштовно пригощає галушка. Зайдіть, скуштуємо. Добре. Мама, і вам двоїм. Раз, два. Я не сказав. Я не сказав. Так. Якщо бажаєте, можна стати за стічки, щоб вам було зручно. Беріть один. Два. Дівчина. Один. Обережно. Тікай, там... Ага, там гарячі. Два хвилини. Вам сказано, що забирайте. А скільки вам сахара в чай? Ні. Так,